Сміттєзвалище у Барвінку вже 20 років. Коли його відкривали, у 1998-му експлуатувати планували 25. Відтоді обсяги відходів, які везуть з обласного центру, Ужгородського району та міста Перечин зросли. І вже у 2011 році в міськраді констатували – полігон переповнений. Зараз триває його рекультивація, яку мають завершити наступного року. Ці роботи мають коштувати 29 мільйонів гривень. На жаль, цей полігон вже вичерпав свої можливості. Міська рада працює над тим, щоб знайти нове місце для розміщення полігону. На жаль, в межах міста земельних ділянки, які відповідали би критеріям розміщення полігонів, немає. Тому ми звертаємося і до району Ужгородського, і до обласної влади з тим, щоб допомогти і разом спільними зусиллями вирішити питання виділення ділянки під створення нового полігону. Частину відходів з Ужгорода зараз вивозять за межі області на переробку. Папір їде до Луцька, пластик і скло – у Київську область. Теоретично вся Україна з початку цього року почала збирати сміття роздільно. На практиці ж механізми не розроблені досі. Через це смітники залишилися такими ж самими, як і сміття біля них. Для роздільного збору відходів зараз пристосована третина майданчиків в Ужгороді, таких 40. Керівник підприємства, яке вивозить сміття в обласному центрі, зазначає, що саме і як потрібно сортувати. На рівні держави так і не було визначено. На жаль, наше законодавство не передбачає до сьогоднішнього дня чіткого механізму, хто за що повинен відповідати в цьому напрямку. Тобто від зазначення виконавців, що хто повинен забезпечити контейнерами, роздільним збором, науковою якоюсь літературою, пізнавальною, врешті-решт, до того, що навіть не зазначено, на які фракції сортувати, як його здавати, що вважається сортованим сміттям у нас в Україні. На жаль, цього ніде немає. Наталія Якуби каже, сортувати сміття у Ужгородці з часу встановлення перших роздільних контейнерів навчилися краще. Містяни, з якими ми спілкувалися, вимоги закону загалом підтримують. Я, наприклад, давно готова. Я приношу у кульочках окремо, кладу папір, кладу скло. Але не кидаю в мусор такий, оце загальний. Ну, але це, може, одиниці люди такі. Я, наприклад, лише за те, щоб так чинити, бо то інакше ми потонемо в тому мусорі, знаєте, до вух. За словами заступника міського голови Василя Гумунаєва, до Ужгорода запрошували декількох інвесторів, які могли б збудувати завод із переробки чи сортування відходів. Однак у місті немає земельних ділянок, де такий було б можна розмістити. Крім того, заводи-переробники потребують більших об'ємів сміття, ніж зараз є на Закарпатті. Тож сортувати сміття у найближчому майбутньому ужгородцям доведеться самостійно.